Так, сьогодні моя доповідь на тему паттерни мікросервісної архітектури. В цій доповіді я розгляну деякі паттерни, які використовуються у мікросервісах. Основні складнощі, пов'язані з мікросервісами, поділяються на архітектурну складність і операційну складність. Я вибачаюсь, а всім добре чути? Бо я так само погано. Трошки затихо, так. Да. Архітектурна складність, вона пов'язана з архітектурою самої системи і складається з таких частин, як асинхронна комунікація, обробка помилок, проблеми з консистентністю даних, з discovery і з аутентифікацією. Також є операційна складність. Операційна складність пов'язана з тим, як ця система використовується. В операційній складності є багато різних проблем, такі як ця система масштабується, як відбувається версіонування, як відбувається логування, як дебажити взаємодію між різними сервісами, як моніторити стан системи та інші. Загалом в мікросервісах складність переноситься з самої системи на складність взаємодії між сервісами. Основним принципом мікросервісної архітектури є здатність до масштабування. Незалежність, децентралізоване управління, ізоляція від помилок, самопідтримка і continuous delivery. Перша група паттернів пов'язана з декомпозицією системи. Декомпозиція – це те, як сама система розбивається на окремі частини, які являють собою саме ці мікросервіси. І при цьому розбитті має бути застосований принцип single responsibility, тобто кожен сервіс має виконувати одну певну функцію. Це має бути здійснено логічно, але в деяких випадках це розбиття є не досить простим. Першим підходом є розбиття за by business capability. Тобто в такому випадку структура системи відповідає структурі організації, яка її використовує. Тобто якщо у організації є такі функції, як, наприклад, product catalog management, то для цього робиться окремий сервіс, який цим займається. Іншим підходом є декомпозиція за сабдоменом. Декомпозиція за сабдоменом має вирішувати таку проблему, яка може виникнути при першому підході, як поява класів бодів. Наприклад, якщо є замовлення, і це замовлення використовується в різних частинах системи, то необхідно розбиття на піддомени. Для розбиття на піддомени використовуються принципи DDD, Domain Driven Design. Для визначення цих доменів, сабдоменів потрібно розуміння бізнесу, і воно відбувається за правилами, описаними в DDD. І кожний мікросервіс є тим, що називається зв'язаним контекстом і парадигмою. Наступними паттернами є паттерни інтеграції. Перший з таких паттернів – це API Gateway. Він вирішує проблему, як мікросервіс, як ця система взаємодіє з окремими сервісами. API Gateway предоставляє єдину точку входу для різних клієнтів. Це потрібно, оскільки різні клієнти
можуть отримувати інформацію з різних сервісів. І також для різних клієнтів часто є необхідність в різному API. Ну і також, крім того, іноді потрібно перетворення одного протоколу для іншого. Прикладом такого товару, який предоставляє API Gateway, є Netflix Tool. Це одна з, у нього багато функцій, але API Gateway – це одна з них. Тісно пов'язаним з API Gateway є паттерн Backends for Frontends. Він схожий на API Gateway, але відрізняється тим, що тут саме для кожного клієнта предоставляється свій бекенд, який взаємодіє з різними сервісами. Це потрібно для того, оскільки для різних клієнтів потрібно взаємодіє за потрібно повертати різні дані і, можливо, взаємодіяти за різними протоколами. Також за допомогою API Gateway часто використовується, часто реалізується авторизація. Наступним набором паттернів є Discovery паттерни. Вони вирішують проблему того, як сервіси знаходять і взаємодіють з іншими сервісами. Тут є підход такий, що використовується клієнтська Discovery або серверна Discovery. Це потрібно для того, оскільки в мікросервісній архітектурі адреси самих мікросервісів, а також їх кількість можуть змінюватися динамічно. Якщо в простій системі є відома адреса, за якою один сервіс може звертатися до іншого, то в такому випадку таких сервісів може бути багато, і їх IP-адреса, їх порти змінюються з часом. Для того, щоб відслідкувати це, використовується регістрація сервісів. Робиться регістр сервісів, в якому міститься інформація про сервіси, які є, і про те, де вони знаходяться і як до них можна звернутися. Для реєстрації використовуються підходи самореєстрація, коли сервіси з цим реєстром взаємодіють самі по собі, і самі реєструються, коли сервіс виникає або коли сервіс зникає. Але такий шлях використовується рідко і зазвичай використовують third-party реєстрацію, коли є певний процес, який управляє реєстрацією сервісів. Коли сервіси запускаються, коли вони зупиняються, або якщо у сервісу виникають якісь проблеми, то за допомогою цього процесу це відображається в реєстрі сервісів. В клієнтському Discovery сервіси самі відповідальні за те, щоб конектуватися до інших сервісів. Ці сервіси отримують з реєстру інформацію про інші сервіси і, використовуючи цю інформацію, самі приймають рішення, до якого іншого сервісу конектуватися. Перевагою такого підходу є те, що тут немає додаткових компонентів, але при цьому, якщо сервіси написані на різних мовах з використанням різних технологій, то для всіх них потрібно реалізовувати цю функцію. Іншим підходом є серверний Discovery. У ньому використовується балансер, який приймає рішення, за допомогою якого ці сервіси взаємодіють, і на стороні нього приймається рішення,
як сервіси взаємодіють один з одним. Перевагою такого підходу є те, що сервіси можуть бути на будь-якій мові, вони напряму не пов'язані між собою, але при цьому необхідно використання ще одного компоненту, такого як CloudFarce. Більшість правдів предоставляють такий інструмент вже. Наступною проблемою для мікросервісів це є робота з помилками. Якщо в сервісах виникають, в самих сервісах виникають якісь проблеми, або в роботі з мережею, то таке має оброблятися. Одним з паттернів для роботи з цим є health check. Це перевірка стану сервісу. В ньому перевіряється, наскільки окремий сервіс може обробляти запити, що до нього, надходять. Тобто у кожного мікросервіса є деякий API, який передоставляє інформацію про доступність цього сервісу. Зазвичай передоставляється не тільки інформація, чи цей сервіс доступний, а також статус підключень до нього, інформація про деяку системну інформацію, про те, де сервіс запущений, і про деяку специфічну логіку. Клієнтом в даному випадку може виступати або balancer, або окремий сервіс для моніторингу, який звертається до API мікросервісів, наприклад, використовується API просто health, для перевірки їх стану. Для в системах, в яких краще, щоб були застарілі дані, ніж щоб даних не було зовсім, використовується кешування на випадок помилок. В таких системах, у випадку, якщо виникає помилка, то є сервіс, який передоставляє закешовані дані і встановлюється час, по якому ці дані можуть повертатися, якщо нових даних немає. Тобто, якщо частина системи не працює, то все одно деякі дані, які є застарілими, повертаються. І це підходить для систем, в яких деяка застарілість даних не критична. Наступним паттерном є retry logic. Тут є два окремих підходи. Це retry logic і circuit breaker. Retry logic використовується, якщо сподіваються, що проблеми у сервісу тимчасові. І якщо є надія на те, що сервіс скоро почне відповідати і правильно відпрацьовувати запит. Для retry logic можливі підходи обмеження кількості запитів, обмеження часу між перезапитами. І це обмеження часу може відбуватися або просто бути сталим, або збільшуватися з часом. Іншим підходом є circuit breaker. Він використовується для проблем, які не очікується, що вирішиться швидко. Якщо сервіс отримує від іншого сервісу деякі дані, і у того сервісу виникають проблеми, то, по-перше, потрібно обмежити навантаження на мережу, щоб ці запити, які очікується, що
будуть неуспішними, не навантажували мережу. Ну і також в таких випадках погіршується user experience. Щоб цього не було, використовується цей паттерн. Для цього сервіси викликають один одного не напряму, а через деякий проксі. В структуру брейкера виділяють такі стани, як closed, open і half-open. Якщо запити проходять успішно, то він перебуває в статусі closed. Якщо відбуваються деякі проблеми, то він переходить в статус open. В цьому статусі запити далі на сервіс не йдуть, а одразу повертається від тези, яка реалізує цей сервіс брекер, деяка помилка. І воно не чекає тайм-ауту від сервісу. Також ця система робить обмежену кількість запитів, якщо перебуває в статусі open через деякий час, щоб виявити, чи не став доступним цей сервіс. Якщо хоч один з запитів, такий режим називається half-open. Якщо хоч один з запитів не успішний, то circuit breaker повертається у статус open. Якщо ж всі запити проходять успішно, то він переходить у статус closed і система працює в звичному режимі. Прикладом circuit breaker є Netflix Systems. При застосуванні мікросервісів складність системи дещо збільшується, хоча вони вирішують багато проблем. Також є багато інших різних паттернів, які не розглянуті в цій доповіді, але які широко використовуються. Це все. Дякую за увагу. Ще запитання? А яка література використовувалась для підготовки презентації? Привіт, мене звати Ігор. Привіт, використовувалася в першу чергу книжка Microservice Patterns Кріса Річардсона. Ну і також використовувалися інші ресурси, з інших ресурсів це в першу чергу Tizon, і також використовувалася документація по AWS. Окей, а можна лінки додати до презентації? Так. Дякую.